Спортсмен Микола Таран вирішив пробігти 250 кілометрів за 6 днів, щоб зібрати кошти на потреби Збройних сил України. Ідею запозичив із ультрамарафону Fire plus Ice Ultra Race 2022, який щорічно проходить в Ісландії. Ці фіксуються, наприклад, на мій телефон. Я закачав програму і кожного дня, наприклад, я включаю її і біжу по плану. Наприклад, вчора було пробігти там 36,6 кілометрів. Офіційно я зафіксував це в себе в телефоні, вже є офіційні результати. Сьогодні 42,8, теж вже зафіксував. Завтра у мене 42,6, а у четвер 70 кілометрів. Це дуже багато. Ну, зато у суботу фінішна пряма у мене 19 кілометрів. Вчора у перший день марафону Микола пробіг від села Небилів Калуського району до села Росільна Івано-Франківського району. Сьогодні я, наприклад, з Небилова у 0:30 вибіг до долини. Завтра, наприклад, я бігаю в Франківську, позавтра в Франківську. І два крайні дні, не знаю, ще не придумав, де мені йти, куди станцію бігти. Протягом 6 днів власного марафону Микола також збиратиме кошти для Збройних сил України. Почувши, що його подруга організувала збір на купівлю буса для 58-ї бригади, не зміг стояти осторонь. За два дні марафону вже вдалося зібрати 12 тисяч гривень. Один мій хороший знайомий, який зараз теж у Збройних сил України, він лікар. І він сам навіть відправив 10 тисяч гривень. Так, це з таких. І сьогодні одна дівчинка написала, вона зараз знаходиться за межами України, вона просто побачила це, що я рекламую в Інстаграмі, і вона написала, що за кожний мій кілометр вона зможе відправити 1 євро. І тим в сумі, і тим більше, ну, і в кінці нарахується нормальна сума – 250 євро. Вона так і написала сьогодні зранку, я такий був щасливий від цього. Микола Таран свій маршрут формує сам. Проте пробігти планує стільки ж, як і учасники ультрамарафону Fire plus Ice Ultra Race 2022. Ілона Шевченко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному, Івано-Франківськ.